Останнім часом мене мучать нічні жахи. Мені маряться страшні водії. А ще навколо мене трапляється тисяча і одна аварія щохвилини. Але як добре, що це тільки сон. Хто тут? Доженемо, зупинимо і не дозволимо незграбним водіям розсікати дорогами України ніколи. Подрізають! Чорт побері! Третій, швидкий і потужний тиждень проекту розпочато. Це унікальне шоу, учасники якого прагнуть якнайшвидше залишити його. Адже водій, якому це не вдасться, більше ніколи не з'явиться на дорогах країни. Щотижня шестеро горе-керманичів доводитимуть усім, що не є найгіршими водіями країни. Кожного дня вони проходитимуть складні дорожні випробування. Той, хто впорається з ними найкраще, покидатиме проект. І лише один найгірший водій тижня потрапить у четвірку фіналістів, автомобіль одного з яких буде знищений вщент. Учора проект покинула манікюрниця Ганнуся. Їй вдалося краще за інших проїхати вісімку заднім ходом на 10-метровому лімузині і довести, що вона не найгірший водій країни. А спростовувати це звання продовжують п'ятеро учасників. Відчайдушна домогосподарка, водій-панікер Марина. Ю**аю налєво, мат! Рудий студент, що з захватом катає на капоті своїх товаришів, Євген. Матуся трьох дітей, що не розрізняє педалі, газ-гальмо, Тетяна. Перепутала педалі. Зухвалий та різкий за кермом підприємець Роман. Яка фішка. Та поважна персона на проєкті, хоч і неуправний водій, пенсіонерка Ірина. Тут уже все понеслась, душа в рай. Сьогодні наші герої пройдуть два випробування, які для них розробили наші експерти. Президент Федерації дрифту України, гонщик, суддя міжнародного рівня Макс Міллер. Власниця автошколи для дівчат, інструктор Ольга Байбородіна. Президент громадської організації «Київ автомобільний» та засновник автоклубу «Фієста Клаб Юкрейн» Олексій Микритчан. Учасник, який впорається із завданням краще за інших, назавжди залишить шоу. Врятує свій автомобіль і забезпечить собі довічний захист від ганебного звання «Найгірший водій країни». Кажуть, що Юлій Цезарь міг робити декілька речей одночасно – писати, читати та ще щось. Але ж, як вам відомо, Цезаря спіткав поганий кінець. І хоча це трапилось не через те, що він робив декілька справ одночасно, все ж таки наших водіїв потрібно трішечки налякати. Другий день третього тижня на проєкті буде дуже-дуже цікавим. П'ятеро горе-керманичів вже у таборі і готові доводити, що вони не найгірші водії. Перше випробування одночасно являється експериментом, мета якого – продемонструвати учасникам, наскільки важливо не відволікатися на інші предмети, перебуваючи за кермом.
Держание любых предметов ухудшает вождение в разы. Любой предмет, даже ручка, которую держит водитель в руках, она рефлекторно убирает понимание водителя, что нужно взяться за руль и исправить ситуацию, возможно, аварийную ситуацию. Кроме руля, ничего за рулем быть не должно. Експерти проекту це випробування оцінювати не будуть. Просто коментуватимуть його. Тому що лихокерманичі будуть відволікатись за кермом на інші предмети. А це категорично заборонено. Ха**ська фішка. Проте судді спеціально створили це завдання задля того, щоб горе-водії відчули потенціальну небезпеку відволікання за кермом на практиці. Твою налево, мать! Тормози, тормози! Не делайте такого никогда, это вредит вашему здоровью. І саме зараз кожен з наших горе-шоферів має проїхати кільцевий трек два рази. При першому заїзді головне не зачепити фішки на швидкості 20 км на годину. А от під час другого завдання ускладниться. Нашим героям потрібно буде або зробити собі мейкап, або ж написати смс-повідомлення ведучому. Тож випробування-експеримент розпочинається просто зараз. Першою за кермо сідає Марина. Let's go. Було багато фішок, всякі там загагулінки такі. Ну, мені було цікаво. Марина, я хочу нагадати вам, що кожна фішка – це може бути чиєсь життя. Мене посадять. Я думаю, що ні. Я думаю, що у вас все вийде. Ви готові? Ну, наверное, да. Можем распочинать. Конечно. Я обожаю вам удачи. Спасибо. Право это газ, да? Марина, я прошу тебя, будь уважна, не забывай фишки, будь ласка. Я ничего не вижу, я не успеваю смотреть и на дорогу, и следить за скоростью. Марина, все-таки в очередной раз лично для меня доказывает, что она не актриса, а на самом деле она неопытный водитель. И просто она вот такая чересчур эмоциональная. Марина, мені потрібно, щоб ти одне коло проїхала на швидкості 20 кілометрів. Та ну, яке коло? Ну ви що, здіваєтеся? Це ж невозможно. Там було 20 кілометрів в час, а я їхала навіть чуть побыстрее, позбивала фішки. Ю**аю налево, мать! Оце так топила! Марино! Марино, стій! Швидкість же всього 20 кілометрів на годину мала бути. Хоча ну давай, Іван, не рятуй ситуацію, а разом з тим і фішки. Знай назад давай. Это на какую, на R? R. Для нее каждый раз сдавать назад и включить заднюю передачу – это как открытие. Она всегда забывает, как это делается. Я же так хорошо проехала. От тож, не кажи гоп, поки до фінішу не доїдеш. Зараз буде друге коло. І задача ускладнюється. Або ви пишете смс-повідомлення з текстом «Я урочисто клянусь вивчити всі правила дорожнього руху, бути чемним та уважним водієм». Або ж вам потрібно фарбувати губи цією помадою. Що ви обираєте? Я вибираю, звісно ж, помадку. Мені ще, пожалуйста, тіні, брасматик і румяна. А губи вареничком не намастити? Ні. Відкривай помаду, поїхали! Держать определенную скорость, еще при этом красить губы, еще при этом не сбивать фишки, это же нереально. Я буду следить за помадой. Следи ты помогай за помадой, мне давай, и за фишками. Сама... Все, молчи, говори скорость. Я тебе сказал, за фишками следи. Вообще, я строго слежу за тем, чтобы Марина не делала за рулем ничего, кроме того, как управляла автомобилем. Поворачивай, вот фишки, ты видишь, быстрее, понятное дело, что быстрее надо. Да не, мне непонятно, ничего. Марина, видно, не восприняла наше замечание всерьез по поводу того, что на Ивана ей нужно там чуть ли не молиться, а опять пытается перевесить свою ответственность, свои факапы на него. Быстрее. Рули одной рукой, это просто. Я накрасила. О, нормально, нормально, вот так, 25. Ой, як гарно нафарбувалася. А скільки фишок збила? Вам проще пареной репы, и она так тупит. Отлично, 25 сейчас, Марина. У тебя все выходит. Та взагалі все супер. Півтреку розвалено, швидкість перевищена. Саме час перевіряти, чи рівно нанесена помада на вуста. Блін.
Марина! Вова, смотри, как я накрасилась! Дуже гарно! Виходь, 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 виходь! Боже, подивіться, яка красуня! Подивіться на неї! Я їх так ужасно накрасила. Коротше, за рулем лучше губи не красить. А до випробування готується серйозний мужчина – підприємець Роман. Чи зможе він покращити результат відчайдушної домогосподарки Марини? Ну, хуй, це змійка, вопрос, як би. Кожен день їдеш на роботу в шашки, так же само, ти змійка, хі**еш. Так, да, легко. Все учили физику, да, в школе. Конечно. И вспомним о том, что когда инертно разгоняется автомобиль, он выстраивается в векторную силу. И при повороте, то есть никто эту векторную силу не отменял. Абсолютно. То есть машину как несло вперед туда, абсолютно, так и продолжает нести. Вот здесь самое важное вытормозиться, снизить скорость для того, чтобы перенаправить автомобиль, а потом добавить газу, чтобы выстроить новую векторную силу. Абсолютно. Шановні експерти, про яку векторну силу ви говорите? Роман газує, аби газувати. Ну, что такое 20 километров? 20 километров, так я могу... В общем, мы ехали 45, это было нормально. Ну, почти 45, там 40 с копейками было. Первый круг мы прошли хорошо, а вот что будет на втором круге, ну, посмотрим. Зараз на другому колі задача ускладнюється, и у вас есть два варианта на выбор. Або ви пишете мені смс-повідомлення з текстом «Я урочисто клянусь», вивчити всі правила дорожнього руху та бути чемним та уважним водієм. Або вам потрібно буде зробити мейкап. Це помада. Що ви вибираєте? Я вибираю смс-повідомлення. Я урочисто клянусь не порушувати правила дорожнього руху. Ну, Ромчик, нащо так відверто обманю? Я вылетел с трека и расхер**ил пол трека. Вот и последствия. Рома, а мы не... Да, не совсем управляемый за рулем. То есть он топил довольно больше. И, соответственно, траекторию поворотов он также не попадал, как и в скорость не попадал. Б**ская фишка. Такое впечатление, что у Романа еще за плечами пару лишних жизней, правда? Відволікання на СМС призвело до того, що Роман постійно перегазовував, перевищував швидкість і в результаті збив 7 фішок. Ромка не должен никогда писать смски за рулем, потому что у него не получилось. Ну, я до половины только дошел, не написал. Ну що, хлопці, виходьте до мене. Скажи, будь ласка, ти зрозумів, що за кермом не можна ні в якому разі відволікатися? Не робіть такого ніколи. Це вредить вашому здоров'ю і окружаючим. Наскільки небезпечно для здоров'я пішоходів та інших учасників дорожнього руху може бути безневинна Ірина, зараз дізнаємося. Сумнення беруть, але все-таки в глибині душі я вважаю, що вона їй по силам любові спитає. Швидкість вже 20. Перший заїзд розпочато. Збрасуй скорость. Ось так, молодець. По моїм відчуттям, я їхала більше, ніж 20 км в час. Кілометрів 30, як мінімум. Не треба на виражах так. Мені складно на поворотах справлятися. Я як-то успівала вовремя повернути. Я, конечно, сразу о своем, о наболевшем. Это где ремень, Ирочка? Я не пристегнулась, потому что вот посчитала, что в тренировочном лагере пристегиваться совсем не обязательно, что ничего особо опасного здесь не будет. Водитель обязан пристегиваться. Следующее, что бы хотела заметить, это красивейший перебор руля, правда? Ну, мне кажется, чемпионка просто по какому-то несуразному вращению рулевого колеса. Проте Ірина знає, де педаль газу. Цікаво, чоловік Ірини посивів ще до того, як вона отримала водійські права, чи вже після? Ну, в будь-якому разі із першою частиною завдання жіночка впоралась досить непогано. Нічого не зацепило. Чи вийде в неї так само віртуозно проїхати трасу, відволікаючись на фарбування губ під час руху? О помаде вообще речи не может быть. Она телефон боится взять. Я сообщения за рулем вообще не пишу никогда. Ну, а красить губы можно было и попробовать. Да что, выходите? Ну, она уже фарбует. Да, уже фарбует. Ну, уже во всю фарбует.
Одной рукой ведешь машину, другой красишь губы. То есть это надо все как-то... Тут уже все понеслась, душа в рай. Водителю непонятно скоростной режим, поэтому, конечно, она то перегазовывала, то убирала ногу абсолютно с педали акселератора. Честно говоря, немножечко смахлевала задание. Нужно было красиво накрасить губы, то есть показать, как не надо делать. А Ира как бы наотмашь красной помадой, двумя мазками, как двухлетний ребенок, когда из косметички украл у мамы помадку. Лучше ничем посторонним не заниматься. Вот я позбивала фишки. Я понял, что бесполезно ей что-то подсказывать. Как будет, так и будет. Я уже поэтому и молчал, не мешал ей. Я бачу, що у вас не дуже вийшло гарно розфарбувати ваші губи, так? Блін, їхати 5 км в час, ще хуй губи накрасити. Це був перший і останній раз в моїй житті, коли я красила губи за рулем. Прийшла черга родому веселуну Євгену продемонструвати свій клас. Мама, та зараз нормально буде, зараз все буде нормально. Цікаво, чи буде він так само усміхатися після випробування? Ого, блін, тут так вузько, капець, Вован, це капець якийсь. Женя, ти впевнений, що ти витримуєш всю швидкість? Вже? Да-да, будь ласка, тримай швидкість. Ага, я поняв тебе. Обов'язково. Ну, хоч не перевернувся, та ну нахер. Хоч траса здалася Євгену завузькою, і фішки, і усмішка нашого героя на своїх місцях. Час проходити друге коло з зайвим предметом в руках. Женя обирає телефон. Думаю, що це було б зробити трішки легше. Ні, смс-ку, мені кажеться, буде легше. Я його і так не вмію діяти, тут ще за рулем. Добре, Женя, я вас зрозумів. Ну що, ви готові? Да. Да-да-да. Поїхали. Поїхали. Я... Урочисто! Клянусь! Он действительно хочет доказать, что он не худший. Ленка, держись! Я обратил внимание вот на какую штуку. Он не писал смс-ку, пока выполнял сложный маневр. И второе, что мне понравилось в его езде, он ни разу руль не отпустил. Правило! Дорожного руха! Во-ді-єм! Їздить правим! Єсть, їздить! Тепер головне, щоб смс було доставлено до адресата. Он и смс-ку накатосил, и с фишками справился, трек проехал. В общем, он красавчик. Класс! Но в целом, помните, телефон хреново, губы красить нельзя, особенно мальчикам. И я очень рад, что Женя выбрал написать смс-ку, а не накрасить губы. Фух. Ну что, давай 5. Давай 10. Женек красавчик, проехал четенько. То есть он сам, наверное, не ожидал, что он так четко проедет. Євген перший, кому вдалося відправити повідомлення. Може тому, що має багатий досвід написання смс-ок за кермом? Навіть якщо і так, сподіваємося, більше він так робити не буде. Бо аж руки трусяться після заїзду. Останньою випробування експеримент готується пройти дбайлива матуся Тетяна. Я подумав, що це питання буде не дуже сильно тяжелим для Тані. Лівій бери, лівій, лівій, і газуй бістріше. Мы едем первый круг, меньше чем 20 км в час, и она уже начинает сбивать эти фишки, блин, не вписываются в эти повороты, я думаю, это жопа. Тихо, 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 Таня, я аккуратно, почти, аккуратно. Все нормально. Мне, допустим, казалось, что я еду быстро, очень быстро. Как в компьютерной игре, она сохранилась. Села в автомобиль и поехала, ничего не боясь, потому что, если что, откатится обратно и сможет повторить. Быстрее! Погнали! Тормози! Тормози! Я так увлеклась, что забыла и притормозить на финише, проехала дальше. Прикольно. Обгигочешся. Таню, якщо ти так будеш шпарити по треку і на другому заїзді, то диви, не замалюй обличчя губною помадою. Таня, будь ласка, не забувайте постійно фарбувати ваші губи. Бо
Постійно? Постійно, Таня, постійно. А тут я вже задумався, як вона це зробить? Вона не вміє їздити, тут ще щось за рулем робить. З помади і ще кое-як я справлюсь. Поїхали. О, помолись за мене. Пізно, батінька. Тримайся, Дмитро. Таня, кермо і помада – речі несумісні. Осторожно! Димон, короче, не тринги. Хочу обратить внимание на то, что, в принципе, мужчины не обратили внимания. Это, в первую очередь, ее одежда. Смотрите, вот такие сегменты одежды, которые мешают вождению, это очень важно, особенно для начинающего водителя. Только Димон сбоку мешал. Вот это вот единственный момент. Не переверни нас, я не пристегнутый. Да, мне по барабану. То, что он много говорит то, чего не стоило бы, это сильно отвлекает. Офигеть. Таня, как всегда, на веселе, прикольненько. У нее все заканчивается всегда. И чисто технически она почему-то гналась за тем, что делает машина. И управляла тем, что делает автомобиль, а не наоборот. В отличие от Тани, я сбила меньше фишек. Таня, как выглядит ваше гол? Стоп, стоп. Танюша просто рекордсмен сбою фишек. Нормально, отлично. Фу. Вас відволікав мейкап. Ну, в реальной жизни я так никогда не делаю, но сейчас я проверила, что ей не стоит пробовать. Будь ласка, никогда не відволікайтесь за кермом и будьте максимально уважными. Я же не Юлий Цезарь, что могу делать все одновременно. Надо выбирать что-то одно. Я красиво накрасила губы. Дуже гарно. Да? Дуже гарно. Она не воспринимает то, что происходит всерьез, и при этом сбивает постоянно фишки, преграды, и все это прикольненько. Негативный результат, максимально мне не нравится то, что она делает, и ее брат Дима никак ей при этом не помогает, а тоже тянет с этого прикол. Все. Отже, випробування експеримент завершено. Експерти не кликали Гори Керманичів до себе на аудієнцію, тому що оцінювати тут немає що. Твою налево, мать! Хоча, ну що? Йо-майо! Рома, гаманіше. Б***ская фішка. Клянусь! Ленка, держись! Ездит правым! Ездит! Ай, тихо! Осторожно! Димон, короче, не тринги! Тут уже все понеслась, душа в рай. Головна мораль, яку мали винести водії – за кермом не можна відволікатись на жодний зайвий предмет. Адже це може призвести до фатальних наслідків, що доводить вщент розвалений трек після заїзду. Після практичного майстер-класу під назвою «Ні зайвим предметам за кермом» горе-шофери готуються до другого випробування на сьогодні, яке експерти вже готові суворо і справедливо оцінювати. Когда я увидела эти построенные ворота, я сразу поняла, что нам нужно будет в них въезжать. Но я думала, нам нужно будет в них въезжать задним ходом, потому что это проблема у нас, по крайней мере, станет точно. У цьому випробуванні водій має розігнати своє авто до 40 км на годину і проїхати у кожній з воріт так, щоб не зачепити їх. У цьому завданні учасники мають продемонструвати, наскільки добре вони відчувають габарити транспортного засобу. І чи взагалі відчувають. Якщо підходити до цього питання професіонально, то завжди потрібно думати, проходя першу преграду, о другій. И заранее подготавливать свой скоростной режим и траекторию к прохождению второй преграды, а потом третьей, а третьей к четвертой. И так нужно делать постоянно. Тож, почнемо. Першою на трасу виїжджає відчайдушна домогосподарка Марина. Габаритность? Нет, это уж точно не про меня. Я никогда не чувствовала габаритность машины, поэтому забудьте, убирайте ворота, я вам все равно их снесу. Слышишь, Вань, а мне надо в эту заехать, потом в ту? В эту, потом в ту, а потом ворота, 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 да. Вот сначала влево ориентируйся, сразу вправо. Я понял, что Марина вряд ли впишется в эти габариты. Мне будет сложно его пройти. Ваня, допоможи, будь ласка, Марине с этим завданием, добре? Добре, мы будем 60 ехать, 40 – это фигня. Стартуємо! Поїхали! Єс! Давай! Ні-ні, быстрей, быстрей, быстрей!
Видишь колесики? О, нормально. Случается чудо. И мы вообще ничего не разнесли. На первых двух шинах я поняла, какие у меня габариты. Супер! Блин, на третьей я не могла до конца понять, как мне надо повернуть. И все-таки врезалась и сбила третьи ворота. Не считается. Газуй, газуй, Мариночка. Практически мы его прошли. От якби ці ворота були цегляними, певно, радості було б значно менше. Марина забавно проехала ворота и только последние сбила. Притом странно, она сбила именно со стороны водителя. Заметили? Хотя, по идее, водитель интуитивно спасает именно свою водительскую сторону. И водитель сидит слева, поэтому левый габарит намного легче просматривается. Ну это ж классно, я сбила тільки одну! Это было просто круто! Тільки одни ворота! Согласна. Ощущение супер, это мега экстрим. А зараз черга Романа демонструвати своє вміння відчувати габарити авто. Я думаю, Рома, как всегда, нажмет газ в пол, ну и разнесет там полтрека. Сбить все хуй. Это первое, что попадало в голову. Я предвкушал шоу, но потом, когда он начал тормозить, я вообще сразу расстроился. Говорю, что это вообще такое? Ну кто так ездит? Ни хуя не тормозил. Пролетел так, как эта птичка в гнездо, такой хуйк, чётенько. Ох, і хитрун, Рома. За правилами випробування, пригальмовувати перед воротами не можна. Трек проходиться на швидкості не менш, ніж 40 кілометрів на годину. Та для Романа, як завжди, правил не існує. Тому що Роман абсолютно не уверен в своїй габаритній підготовці. От і все. Своїй габаритній підготовці. Хорошо. Вообще не готов по всім параметрам. Йому займатися і займатися. Хоч Роман перешкоди і не зачепив, все одно отримав низьку оцінку. Спроба схитрувати не лише не допомогла йому обдурити суддів, а ще й налаштувала проти нього деяких учасників. Чи буде чесним спроба наступного водія? Зараз дізнаємося. На трасі Євген. Ну що? З Богом. Давай п'ять. Дрожать руки жорстко, ну страшно було, серйозно. Фух, стрьомно. Ну що, Женя, як мене чути? Вовка, все супер, класно все чути. У тебе є одна спроба. Ти маєш відчувати габарити свого авто, і швидкість має бути 40 кілометрів на годину. Ой, боюсь, Вовка, чесне слово, блін. Давай, не бійся, я також за тебе хвилююся. Якщо ти готовий, можемо розпочинати. Да, готовий. Давай, поїхали. Фух. Бля, Женя! В одну так точно, а дальше уже ничего не помню. С Женей что-то вообще непонятное случилось. Видно, ему солнце сильно голову нагрело. Потом начинает кричать Лена. Мне страшно за Лену, что она ударилась плечем. Сори, Лена. Ой, мене розтіряло, викинуло, і я в ту вже не заїхав, вже ніфіга не вийшло. Все нормально, Лен? Мені більше за тебе страшно. А все нормально. Все хорошо. Ну реально стало стрьомно. Я не знаю, що там взагалі произошло у них з Леною, і куди взагалі Женя смотрел? Що відбулося? Женя двічі збив ворота пасажирською стороною, ледь не угробивши Олену. А так все нормально. Фух! Блін, страшно. Женя, що сталося? Що таке? Як ти зачепив? Та не знаю, блін, злякався сильно. За Лену теж страшно стало. Вона так кричати почала. Лена, що таке? Що скажеш? Я не можу говорити. Ти кричала? Женя, ну я таку надію на тебе мав. Після того конкурсу я думаю, що все-таки не вилечу, тому що ну реально розтірявся, треба щось підтягнути. А поки Євген буде щось там собі підтягувати та заспокоювати перелякану подругу, випробування спробує пройти пані Ірина. Як вона серйозно до справи готується. Смотри свою сторону. Поняла, що задача буде не з легких, але я думаю, що я себе справлюся. Максимально приближайся к своїй стороні.
Я ще раз нагадую, можливо, навіть вам, Олег, щоб ви допомогли Ірі тримати швидкість не менше 40 км на годину. Ви готові? Готові. Готові. Ну тоді 3, 2, 1, старт! Це лише здається, чи Ірина їде повільніше за потрібну швидкість у 40 км на годину. Если препятствие, и я не уверена в габаритах, я бы снизила скорость до минимальной. Это может быть и 5 км в час. Так вот, как же ты прямо в них, что не видела, куда ты едешь? Ой-ой-ой-ой, та вы, пані Ірину, и на повільній швидкості в ворота в'їхати не можете. Для меня до сих пор загадка, я не могу понять, как это так произошло, и по привычке даже не успел руль дернуть. Унесло меня. Унесло тебя. Ты же не видела, что ты прямо в них едешь. Ой, этот столбик у меня возник уже перед самым носиком. Я видела, что я вроде как прохожу, но в какой-то момент оно вроде как пропало видимость из глаз. Не знаю, у меня все равно сложилось впечатление, что и Ирина поменялась буквально за вот эти пару дней. И в ней появилась какая-то внутренняя уверенность. Для женщин очень важно вот этот вот момент поддержания, когда сказать «молодец, ты научишься, у тебя получится». А если постоянно давить и давить, давить, то, к сожалению, самооценка женщины слишком быстро падает. А пускай возьмут себе на заметочку те помощники, которые новым водителям помогают выехать на дорогу. Мой штурман, вместо того, чтобы хотя бы посочувствовать мне, что я, так он меня еще и... уколол. Може, Ірина і справді стала впевненішою за кермом, але це їй не допомогло пройти випробування. Побачимо, чи вдасться це Тетяні. Все, погнали. Ще. Дави на газ, Таня, ще на газ, ще! Он подстрекатель, а не помощник. Хоча, на самом деле, он привел свою сестру на проект для того, чтобы доверить все-таки ей тот автомобиль, который он ей подарил. Когда мы в коридор проехали нормально, я думаю, слава богу, тут преграды. Я уже за них начал переживать. Тормози! Блин, я же не все сбила, тоже хорошо. Добре не те слово, Тетянко. Дві перешкоди рознесені. Ти геніальний водій. Одна проїхана. Або Таня, в мене серце випаде. Ти що? Під'їжджайте до мене. Первых три преграды я проехала хорошо, остальные просто неправильно стояли. А я на сколько ехала, Димон? Таня, ты даже не ехала на 40, ты ехала где-то на 30. Да ну ладно, я ехала вот очень так, быстро. Вот так было. 40 км в час, для кого-то это может быть и медленно, а для меня это достаточно быстро. Я очень быстро ехала. Хорошо, у нас один ведущий. Друзі, це що таке? Друзі, що це таке? Це сувенір. Мені здається, що це шматок наших курів. Я не знаю, що це, ти потрогай моє серце. Я дарую вам, це ваш сувенір буде. Це тобі грамота. Діма, які відчуття, що з вами коїться? Я охреніваю і розумію, що Таня запорола не тільки той проїзд, але й ще й це. Зато у мене залишився сувенірчик на пам'ять. Ну, честно вам сказать, никакой базовой подготовки габаритной у нее нет. Два автомобільні випробування позаду. Тепер час для головного іспиту – психологічного. Чи зможуть наші учасники гідно прийняти критику експертів? І головне – хто сьогодні залишить проект, врятує свій автомобіль та убезпечить себе від ганебного звання «Найгірший водій країни»? Мені здається, що це іспитання провалили всі учасники. Першим до експертів проходить хитрюга Роман. Вони мене можуть похвалити, тому що я вроді красиво пройшов. Ну, не знаю, посмотримо. Здається, експерти помітили його зниження швидкості перед воротами та невпевненість у своїх силах під час випробування. І багато говорити їм не хочеться. Можна вопрос? Це іспитання, воно на що було? З чим працювали? Габаритами. А мне кажется, с тем, что я самый умный. Моя любимая фраза «не на***ь не проживешь».
Ну, в общем, я увидел неуверенность и легкую сцикливость. Ставим крапку. На, да. С удовольствием. Такие теплые у нас отношения, поэтому я уверен, мы еще увидимся. Честно, я суть испытания не понял. У меня что, с габаритностью, с глазомером проблема или что? Или нахер влазить в такую щель, где я не пролезу? Ех, Романе, Романе, і кого ти хотів обдурити? Якщо й далі так будеш хитрувати, станеш головним фаворитом у гонці на звання найгіршого водія. А зараз оцінку за свій заїзд отримає Марина. Я не худшая уже. Сейчас меня как похвалят, как похвалят. Когда твоя улыбка была стерта с лица, ты приняла какое-то, знаешь, мужественное выражение лица и одна из лучших прошла конкурс. Вот что значит эта сосредоточенность. Я не отвлекалась, я смотрела только на ворота, на габариты. И еще хотела бы спросить, ты вот на данный момент чувствуешь себя самым худшим водителем страны? Нет. Не чувствуешь? Думаю, может быть, я даже стану лучшим водителем страны. А до суддів невпевнено ступає Євген. Бідолаха. Тільки-но перестав хвилюватися за подругу, а тут знову стрес. Оцінка експертів. Учитывая, что ты сбил только одни ворота, а последние ворота не сбил, так как пощадил, да, да, да. То мы это считаем как двое сбитых ворот. И мой тебе вердикт – не очень хорошо. Почему? Потому что и девчонки в этом испытании показали себя с лучшей стороны. Стыдно, Женечка, стыдно. В следующий раз, когда справа женщина тебе пытается помешать, не обращай внимания и доезжай задание до конца. Хорошо. Після такого вердикту треба подрузі заспокоювати Євгена. Життя дуальне. Аби заспокійливе не знадобилось пані Ірині, жіночка вирішила одразу визнати свій бездарний заїзд. Ну, зшибла я останні ворота. Занесло немножко. Я надеюсь, что меня все-таки немножко похвалят, потому как я очень старалась. Здесь дело не в скорости. Здесь дело в неправильно проложенной траектории подъезда к препятствию. Возьмем, грубо говоря, по 10-бальной шкале. На сколько баллов вы суммарно справились с заданиями? Ну, так, баллов на 6. Все женщины склонны к самозанижению оценки. Если так объективно взять, то, я думаю, на 7-8 для начинающего ученика Ирина справилась. Ну да, я, может быть, поскромнее человек, экспертом виднее. У вас все выйде. Я за вас тримаю кулачки. Благосклонні експерти до Ірини. Може, сьогодні і Тетянин день? Даже боюсь представить, что мне скажут эксперты, но я думаю, они учтут тот момент, что все-таки я держала нужную скорость. У другому випробуванні, Таня, тобі потрібно було відчувати габарити свого авто. Як ти гадаєш, тобі вдалося? Я більше старалась на нужній скорості його проїхати, ніж не попасти в ворота. По факту ми по второму вашому заданню маємо найхудший результат серед всіх учасників. Роби висновки. До побачення. До побачення. Пока-пока. Я вважаю, що Ірина справилась хуже, тому що не витримує скоростний режим, і ще й збити ворота, це хуже, ніж то, як пройшла його я. Горе-водії вже чекають на вирок експертів. А самі судді все ніяк не можуть остаточно визначитись. Кому пощастить залишити шоу? Хто ніколи не буде називатися найгіршим водієм країни? Та хто врятує свій автомобіль вже сьогодні? Что хочу сказать, что, знаете, в принципе, Ирина очень неплохо справилась с заданиями. Ирину можно, в принципе, отправить, но очень хотелось бы посмотреть, что будет дальше. Роман. Я считаю, что первое – это полный неконтроль автомобиля и всего, что он делает. Второе – он безответственный. И третье – это выпендреж чистой воды. У меня все. Возможно, я буду наивным, но мне кажется, что Марина все-таки готова меняться. В лучшую сторону. Я хочу так сказати, що вона дійсно мені нагадує мою молодшу сестру, і фішка для неї – це, знаєте, якісь ляльки. Але я гадаю, що вона хоче дорослішати. І давайте їй допоможемо. Дадим їм і цей шанс. Добре, я вас зрозумів.
настав момент істини. Зараз ми дізнаємося ім'я щасливчика, який залишить проект і отримає гарантію, що ніколи в житті не буде називатися найгіршим водієм країни. Хто, на думку експертів, має шанс вже зараз врятувати свою репутацію та автомобіль? Дивимось. Друзі, сьогодні на вас чекає новий вердикт. Марина. Я себя не считаю худшим водителем страны и готова это место уступить Тане. Наши эксперты оценили твои успехи. Ты сегодня показала высокий результат. Так само, как и вы, Ира. Але ж рішення вже прийнято. Біля вас стоять світлофори, де червоний означає, що ви залишаєтесь на проєкті, а зелений, що ви його покидаєте. Ви готові? Так. Увага на світлофори. Ну а вдруг зірки стали в ряд наді мною, і сьогодні все-таки вилечу я. Я розуміла, що це ще не я. Я не з лучших. Мы уже собрались, походу, вещички уже собрали, то есть уже были готовы. Хуй, ни у кого не загорается зеленый свет, потому что все рагули. Ну что, здивовані? Мы решили, что сегодня никто не вартий того, чтобы покинуть проект. Серьезно? Это серьезно. Наверное, эксперты решили нас еще дольше помучать и поиздеваться, и все-таки посмотреть, кто на что способен. Відчуваєте цей запах? Це запах страху. Страху наших водіїв. Тому що кожен з них боїться стати найгіршим водієм країни. Але краще ми підірвемо його авто, ніж він буде ганяти українськими автошляхами. До зустрічі на телеканалі ТЕТ. Реально все рагули, никто не проехал нормально, так как хотелось. Дивіться завтра. О, по-моему, все же. Человека зачем задавило, Таня?